Виїзний прийом громадян у Бродах здійснить заступник начальника головного управління Національної поліції у Львівській області, полковник поліції Андрій Тарам. Прийом громадян проходитиме 22 жовтня з 11 до 13 години в приміщенні Бродівського відділення поліції за адресою місто Броди, Майдан Свободи, 10. Попередній запис за телефонами 032 258 68 80 097 544 71 43.